В ефірі відкритого прес-центру з вами Анна Гребенчук. Від діагностики до хіміотерапії. Як онкопацієнтам, власне, отримати безоплатне лікування в Україні в умовах війни? Сьогодні про це говоримо з начальницею управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ Наталією Шулікою. Пані Наталія, вас вітаю. Добрий день. Ну, справді, онкопацієнти нікуди не ділися. Треба їх лікувати. Розкажіть, будь ласка, які гарантії дає держава, які є пакети і на що можуть розраховувати? І чи є якісь зміни в зв'язку з війною? Ну, по-перше, я хочу сказати, що останні роки вони не були добрими для пацієнтів взагалі, тому що, по-перше, у нас був ковід, і у нас відмінялися планові операції, і, ну, взагалі пацієнти не дуже хотіли звертатися до лікарів, тому що боялися ковіду. Зараз війна, зараз ми працюємо в умовах воєнного стану, і також перші місяці люди взагалі не знали, чи можна йти там до лікарень, як працюють лікарні і так далі. І все це не покращує і так, ну, таку, скажімо, не дуже гарну ситуацію з онкозахворюваннями в Україні, тому що Україна посідає друге місце в Європі за темпами поширювання онкозахворювань, і за даними Національного такого онкологічного реєстру, щорічно в Україні близько 140 тисяч людей дізнаються, що в них є онкозахворювання, і такі захворювання, вони вражають кожного четвертого чоловіка і кожну шосту жінку. Ну, така статистика. І я хочу сказати, що тут вже зараз в умовах воєнного стану в мене була розмова з одною лікаркою наших лікарень, і вона каже, що вони обстежували бійців, які потрапили до лікарні з пораненнями, і у одного бійця була виявлена, вперше виявлена онкологія четвертого ступеню, тобто він був вже на війні, і він не знав, і він, може, і не дізнався б, якщо б він не потрапив у лікарню, і йому не було проведене таке всебічне обстеження. Я хочу сказати, що Національна служба здоров'я України онкологічні пакети вважає пріоритетними все, що пов'язано з лікуванням та виявленням онкологічних захворювань. І, ну, можемо почати спочатку, так? Про виявлення та попередження онкозахворювань. Хто за це відповідає і як, куди звертатися? Звертатися в першу чергу до свого сімейного лікаря, якщо, наприклад, у вас є якась підозра і, ну, ви вважаєте, що вам потрібно пройти деяке обслідування, звернутися потрібно до сімейного лікаря, і він вже скерує, якщо, наприклад, дійсно ви потребуєте обстеження з ранньої онкодіагностики. В Нацслужбі здоров'я України є 6 пакетів, які для пацієнтів, досліджень, які для пацієнтів абсолютно безкоштовні. Це такі інструментальні дослідження: мамографія, гістероскопія, гастроскопія, колоноскопія, цистоскопія та бронхоскопія. Це послуги, які Нацслужба здоров'я України зазначає як пріоритетні. І якщо лікар, ваш сімейний лікар, визначає, що вам потрібно пройти це обстеження, він дає електронне направлення,
І далі ви вже шукаєте самостійно, або вам лікар підкаже, або можна звернутися на лінію 1677, і вам оператор розкаже, в яку лікарню можна звернутися, щоб пройти таке дослідження, як ми це називаємо, рання онкодіагностика. Це дуже важливо, тому що дуже часто українці звертаються, ну, як я вже казала, як цей хлопець взагалі не знав, або звертаються, коли вже в них форма онкології запущена. Тому важливо все ж таки стежити за своїм здоров'ям і звертатися, ну, заздалегідь для такої профілактики. В нашій області, в мене є статистика, 72 заклади, вони підписали договір з Нацслужбою здоров'я на надання таких пріоритетних послуг з онкодіагностики. І за перше півріччя цього року вони вже отримали 35 мільйонів гривень за проведення таких обстежень. Ми платимо за кожну послугу окремо, кожна послуга має тариф, і тому, якщо лікарня має договір з Нацслужбою здоров'я України, пацієнт не повинен платити за такі обстеження, і якщо, наприклад, вам там кажуть, що потрібно доплатити за знеболення або щось інше. Фонд кабінету якогось. Так, так. То потрібно звертатися на 1677. І ну, я знаю, що такі звернення зазвичай всі фонди вони одразу відміняються. Це про попередження, так, і про ранню діагностику. Наприклад, якщо після такого дослідження, ну, вам потрібно звернутися, ну, є підозра на онкологію, вам потрібно звернутися до лікаря-онколога. Спеціаліст, який вам робив це дослідження, він надає направлення до онколога, і далі ви вже можете звертатися з електронним направленням до лікарні, яка має відповідний пакет. У нас є три пакети, які вже саме про лікування онкологічних захворювань. Це хіміотерапевтичне лікування, радіологічне лікування і лікування гематології та онкогематології. Такі лікарні також можна отримати інформацію або у лікаря, який дав направлення, або на 1677. 9 закладів в нашій області мають пакет хіміотерапія. Один заклад – це в Кривому Розі, Криворізький онко. І інші – це лікарні Дніпра, у тому числі приватні лікарні і дитяча, обласна дитяча лікарня. Що входить в пакет хіміотерапія? В цей пакет входять обстеження, аналізи крові, біохімічний аналіз крові, бактеріологічні інші дослідження, цитологія, МРТ, УЗД, інша діагностика, яка, ну, якої потребує пацієнт. Забезпечення медикаментозної терапії, забезпечення знеболення на всіх етапах проведення лікування, хірургічні втручання. Тобто всі, ну, весь перелік послуг, які потрібні пацієнту, і у тому числі реабілітація або паліативна допомога, вони надаються в рамках відповідних пакетів Нацслужби здоров'я України. Я знаю, дуже багато нарікань є з боку пацієнтів
По-перше, що вони сплачують якісь платежі, що їх направляють на платні послуги. Це все залежить, ну, з моєї точки зору, все ж таки, від того, як, який менеджмент в лікарні і яким чином взагалі там організована робота з пацієнтами. Тому що, ну, я не буду зараз називати лікарні, ми отримуємо скарги від пацієнтів, і є лікарні, на які скаржаться, там, скажімо так, більш активно, а є лікарні, там, які надають той же пакет хіміотерапії, але скарг немає. Ну, і це не про те, що комусь НСЗУ оплачує за ці послуги, а комусь не оплачує. Ні. Це взагалі, ну, від, залежить, як я вже кажу, від керівництва лікарні. І якщо, наприклад, вам кажуть, що МРТ ви не можете зробити в рамках цього, ну, наприклад, вам кажуть, ми вам зробимо безкоштовно аналізи, а за МРТ, от йдіть там платний кабінет і платіть. Ні, це так не повинно бути. Все, що прописано програмою медгарантій, все повинно бути безкоштовно, тому що ми оплачуємо послугу, як, ну, таку, що відбулася. І якщо в вимогах послуги написано безкоштовне МРТ, пацієнт повинен пройти його безкоштовно. Безкоштовна там анестезія, знову ж таки, це все в вимогах до пакету, і лікарня повинна виконувати ці вимоги по відношенню до пацієнтів. Пакет радіологічне лікування – це про, як кажуть пацієнти, облучення. Так? У нас в області три лікарні мають такий пакет радіологія. Лікарня онкоцентри у Дніпрі і в Кривому Розі та четверта лікарня в Дніпрі. Що цей пакет, про що він? Це проведення променевої терапії, і тут дуже важливо, лікарня може отримати цей пакет тільки якщо має відповідне обладнання і відповідну ліцензію. Повинен бути або лінійний прискорювач, або гамма-ніж, або кіберніж. Ну, це те обладнання, яке потрібно для проведення променевої терапії. Також цей пакет для лікарні, він дороговартісний, тобто ми оплачуємо, ну, дуже таку значну суму за пацієнта. І я хочу сказати, що ці три лікарні, які працюють в нашій області, за перше півріччя вони вже отримали 130 мільйонів гривень за пацієнтів, які проходять променеву терапію. Третій пакет – це гематологія та онкогематологія. Шість лікарень в нашій області надають такі послуги. Також це один з дороговартісних для Нацслужби здоров'я пакетів, тобто тариф, за яким оплачуються лікарні, він підвищений і один, ну, з таких найвищих тарифів в програмі медичних гарантій. І заклади вже отримали 94 мільйона за проведення такого лікування. Тобто, ще раз наголошую, ці послуги для пацієнта повинні бути безкоштовними. Якщо у вас вимагають гроші, по-перше, звертайтеся до завідувача відділення. Якщо немає розуміння, звертайтеся до керівника лікарні. Телефонуйте на 1677, залишайте скаргу. Ми всі ці скарги розглядаємо, передаємо
у разі підозри на вимагання грошей передаємо до національної поліції. І ну, для лікарні це має не дуже хороші наслідки, коли ну, підтверджено зловживання. І є приклади, коли лікарні повертають гроші, які сплатив пацієнт. Тобто потрібно, завжди потрібно відстоювати свої права, ну, це я звертаюся до пацієнтів, не приймати ну, цю таку ситуацію, як таку, що так повинно бути. Пані Наталі, а чи передбачені ще ліки від онко? Так, всі лікарські засоби, які потрібні пацієнту, вони забезпечуються шляхом централізованих закупівель через Міністерство охорони здоров'я, а також за рахунок програм центрального та місцевих бюджетів. Це те, що не стосується оплати з нашого бюджету, з бюджету програми медичних гарантій. Тобто є державні закупівлі, є закупівлі на рівні місцевих бюджетів і є лікарські засоби, які визначені національним переліком лікарських засобів. Ці препарати закуповуються за рахунок програми медичних гарантій. І вони також повинні забезпечуватися на місцях. Я хочу сказати, що іноді пацієнти отримують списки ліків, які потрібно закупити. По-перше, звертайте увагу, чи не потрапив в цей перелік препарат, який визначений національним переліком основних лікарських засобів. Якщо такий препарат є в списку, лікарня повинна забезпечувати таким препаратом. По-друге, дуже часто буває так, що лікарі призначають ліки, які не мають доказової бази. Про це також потрібно знати. Ну, навіщо? Вони, їх немає в національному переліку, тому що вони не мають доказової бази. Навіщо тобто витрачати? Ми можемо відразу у лікаря попросити, аби він призначив саме ті ліки, які є в списку, які є безкоштовні від держави, так? Є, по-перше, так. По-друге, є протоколи, які не передбачають лікування ліками без доказової бази. Не потрібно витрачати на це кошти, а ну, це також часто відбувається. Ну, так от... Основне я думаю, про онкологію. Так, ми проговорили. Більш детальну інформацію треба шукати на сайті НСЗУ. Якщо з вас вимагають гроші, будь ласка, повідомляйте про це на гарячу лінію НСЗУ. 1677. Так, 1677, будь ласка. Адже ну, є там да, певна у нас невеличка система, треба її ламати, перш за все, від так. пацієнтів. Все від нас з вами залежить. З вами був телеканал «Відкритий», Анна Грабанчук. Також сьогодні в наших гостях була Наталія Шуліка, начальниця управління Східного міжрегіонального департаменту НСЗУ. Говорили про те, так, які ліки та власне, які медичні послуги вам забезпечені від держави, якщо ви наразі лікуєтесь від онкозахворювання. До побачення, дякую, що були з нами.